У рамках робочої поїздки на Хустщину голова Закарпатської ОДА Олексій Петров відвідав відоме на всю Україну село Шаян, багате родовищами мінеральних вод із лікувальними властивостями, де розташована велика кількість санаторно-курортних та туристично-рекреаційних комплексів. Мета – перевірити дотримання такими закладами карантинних обмежень. На минулому тижні комісія не проголосувала за наші пропозиції щодо надання можливості відкриття басейнів і спа-зон. Це стосується і термальних вод. Але всі інші обмеження сьогодні зняті. Ну, ми відновилися декілька неділь тому, коли вже коронавірус трошечки спав, коли вже був дозвіл готелям розпочати роботу. Робили дуже такому обмеженому поки що функціоналі, дуже обережно. Ну, вже на сьогодні при підтримці влади ми розуміємо, що вже можна трошки запускати більш потужно процедури. Контроль щоденної температури всіх гостів, контроль щоденної температури всіх працівників, раннє виявлення любих цих і зразу ізолюємо номера. Хотів побачити на власні очі, на яким чином дотримуються вимог карантинних, які були введені в Закарпатській області, саме такого плану санаторні комплекси. Хочу запевнити і туристів, і краян Закарпаття про те, що практично всі відповідного роду комплекси, рекреаційні, санаторні, всі відповідають нормам, запровадженим в рамках карантинних обмежень. Є і необхідне використання засобів індивідуального захисту, і масконосіння, і дезінфектори стоять. Олексій Петров також запевнив, під час проведення аналізу та епідеміологічних обстежень туристично-оздоровчих комплексів порушень виявлено не було, а найголовніше – спалахів коронавірусної хвороби. Тому планують все ж дати більш широкий дозвіл на роботу санаторних установ. Вважаю за доцільне ще раз на наступному тижні ми поставимо питання перед регіональною комісією ТЕБ-ТНС про те, що є необхідність, яка зумовлена в тому числі економічними питаннями, надати дозвіл роботи саме басейнів і спа-зон, які є сьогодні основою, в тому числі для формування бюджету своєго таких закладів. За словами власника одного із санаторіїв, початок відпочинкового сезону 2020 видався вкрай важким. Наразі комплекс завантажений на 20-30%. Якщо в минулі роки цього ж періоду спостерігалася завантаженість в середньому 70%. Ба більше, влітку подеколи необхідно було бронювати номери за кілька місяців уперед. Але, на жаль, поки що наші гості з України занадто, я би сказав, перегружені інформацією про ті паводки, які були, про стан коронавірусом. І трошки, напевно, є боязь. Тому я знаю своїх колег по Закарпаттю, всі дуже жаліються. Готелі і санаторії стоять недозагружені, процентів 20-30. Це кепсько, бо, власне, не можна утримувати персонал і так далі. Дуже би хотілося, щоб українці розуміли, що не такий страшний коронавірус в Закарпатті. На сам кінець Олексій Петров підкреслив, відпочинок в санаторно-курортних та рекреаційних закладах Закарпаття є безпечним. Це підтверджують аналізи епідеміологів.